Вітаю, столиця. Дійсно, сьогодні зранку дуже їдкий запах такого диму пронизав буквально чи не кожен клаптик столиці України. І зараз ми знаходимося поблизу одного з місць, де саме відбулося загорання торфу. Дивіться, ДСНС повідомляли, що було два епіцентри. Один знаходився в селі Соснівка Вишгородського району, інший вже знаходиться поблизу села Перша Травня Броварського району. Ось, власне, ми знаходимося неподалік від села Перша Травня, тому що сюди дорога була довга, вона була тернистими такими шляхами, і самі можете бачити, що знаходимося ми, ну, ледь не серед лісу, навколо одне поле, де ДСНСники, ну і, власне, вони тримають під контролем вогняну стихію. Йдемо, власне, подивимося на саме місце, де відбулося загорання торфу. Зверніть увагу, ми вже не вперше на торф'яниках, тому ми вже підготувалися. І зараз підійдемо, подивимося, як саме відбувається процес гасіння. Ось бачимо ми тут їх рукави з водою, по яких подається вода від автівок, для того, аби одразу затушити його. Підходимо ми, власне, до самого цього епіцентру. Як я розумію, тут уже хлопці попрацювали. Доброго дня, скажіть, будь ласка. Доброго. Мене звати Гневик Сергій Олексійович, я заступник начальника пожежної частини. Попрацювали вже, вибачте, тут хлопці, бо бачимо ми вже, що ніби локалізоване загоряння. Загорання локалізоване, але гасіння ще не закінчено, тому що закінчилась на даний час вода у нас. Просто цей регіон, він являється більш-менш безводним. До води добиратися дуже далеко хлопцям. У нас працює зараз 4 автомобіля тут, але вони, ну, парами їздять, заправляються. На даний час, от, хвилин 5-10, поки що хлопцям, ну, віддихають, тому що при гасінні торфу він починає виділяти багато диму. Ну, щоб хлопцям було теж також легше займатися гасінням, то 5-10 хвилин перерив, і вони будуть продовжувати далі займатися гасінням. Зрозуміло, дякуємо вам. Йдемо, власне, подивимося на самий цей осередок. Скажіть, будь ласка, хлопці, де найбільший був осередок, звідки найбільше диміло, так би мовити? Це не думаю. Не знають хлопці, ну що ж. Можемо бачити і самі, що ось тут, власне, сам торф, який тліє, тому що під шаром землі відбувається загорання. І нагадаю вам, друзі, для того, аби погасити 1 квадратний метр торф'яників, необхідно близько 1 тонни води. Бачимо ми пожежні рукави, ось з деяких навіть ще трішки йде вода. Намагатимемося зараз не загрузнути тут, тому що торф – це така штука, доволі така, в ній можна загрузнути. Ось бачимо ми ще з шланга ще цибенить трішки вода. І доки хлопці поїхали набирати нову воду, тут зараз нині працює 4 автівки, вони чередуються. Одна є, дві їдуть по воду, дві тут стоять і гасять, власне, саме торфовище. Тож нині, як ми можемо бачити, ситуація більш ніж під контролем. Звичайно ж, задимлення ще трошки є під землею, але наразі, як ви самі можете бачити, полум'я, підземне полум'я, абсолютно локалізоване. І нині столиця буде дихати вільно. Студія, передаю слово. Ну, спасибі влади, зокрема, знаєш, дещо переживав за тебе, але бачу, що ти підготовлений навіть з тими кульйочками на ногах. Спасибі.